вітаю вас. Це тема дня. 20 серпня у Херсоні відбулася акція протесту проти забруднення одним із місцевих підприємств навколишнього середовища. Мова йде про завод, який нещодавно розпочав свою роботу, котра ведеться, за словами жителів прилеглих вулиць, без будь-яких фільтрів та з порушенням санітарних і екологічних норм. Детальніше про це далі у сюжеті. На акцію прийшли представники міської влади. У нас є певні повноваження, як у місцевого середовування. Андрій Миколаївич, заступник з юридичних питань, він каже, що якщо ми, лабораторія підтвердить, що шкідливі викиди, ми можемо, маємо право звернути за суд, заборони взагалі працювати в цьому підприємстві. Ну а на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми робимо заміри. Повинна приїхати, ви запросили на 15-ту годину лабораторію, зробити заміри. Я так розумію, що сьогодні вони не працюють. Представник власника сказав, що вони не можуть призупинити роботу, тому що власнику потрібно заробляти кошти, він вклав реконструкцію цього підприємства. Люди, які живуть поруч із заводом, кажуть, через його роботу в них алергічна реакція. Коли вітер в нашу сторону, коли вони працюють, то відчувається запах такої, чи резини, чи мазута, як згорає. От таке воно відчувається в повітрі, що от цей запах на нас. Це ж тільки медики можуть встановити. Отражається то, що зараз в мене алергія. Зустрітися з представниками заводу приїхали із Держпродспоживслужби. Дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря у нас видає департамент екології. А відповідно контролювати дотримання цих викидів повинна Державна екологічна інспекція. Але враховуючи актуальність такої проблеми, що жителі, мешканці наголошують на тому, що є вплив на їхнє здоров'я, що є якісь алергічні реакції, то ми написали запит і на дирекцію цього підприємства з тим, щоб вони нам надали інформацію стосовно законності їхньої діяльності, обладнання, в якому стані воно знаходиться, які взагалі заходи вживаються для зменшення впливу на навколишнє середовище. Ініціювали перед органами місцевої влади створення комісії, де зараз в складі комісії наш представник і працює. З території заводу до людей ніхто не вийшов. Про те, чи варто людям розраховувати на покращення екологічної ситуації поблизу цього підприємства, поговоримо з гостями нашої студії. Сьогодні це Віктор Сухокобилін, депутат Корабельної районної в місті Херсоні ради, організатор акції протесту, та Микита Тютюнник, голова громадської організації «Національний корпус» в Херсонській області, співорганізатор акції протесту. Я вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. Пане Віктор, коли люди почали помічати, що завод забруднює навколишнє середовище? Коли тільки перший раз він почав працювати. І це було дуже велике забруднення, так як вони починали працювати без труби, котру ви бачили. Тобто це все йшло зразу в повітря. І був дуже велика пиль, зразу насаджувалася взагалі везде. І після того, з першого дня їхньої роботи. А скільки вони працюють, коли вони вже починають? Вже понад місяць. Понад місяць ми з ними боремося, і вони все одно працюють. А з якою періодичністю завод працює? Завод працює. Вони почали працювати, періодичність була 2-3 рази на тиждень. Це перший тиждень. Другий тиждень вже було кожен день, окрім суботи та неділі. Ось так от. А коли мешканці почали помічати у себе симптоми алергії? Ми в сюжеті почули, що деякі люди скаржаться на алергію від цього пилу. Вони, може, і почували симптоми алергії з першого дня, але ж почали розуміти те, що це було від заводу десь через неділю. Вже почали розуміти усі, що це пил заводу дає алергію, дає покраснення глаз і дає кашель.
астматичні, осідає на дихальних на легені, і це дуже небезпечна пиль. Навіть якщо вона і є природна, ця пиль дуже в великих масштабах йде до людей, і такі заводи, ну, вони не повинні працювати біля жилих масивів. Пане Микито, а чи вдалося з'ясувати, от з чого складається цей пил? Ну, на даний момент тільки вчора офіційні, тобто інстанції провели перевірку, тобто да, взяли заміри. Зараз чекаємо, як вони дадуть відповідь, точніше, що це, і тоді буде відомо. А чому, на вашу думку, люди почали протестувати от саме скажімо, масштабно для Херсона? Ну, по словам людей, да, жителі Чайковського, які к нам обратились на прошлой неділі тільки, да, з цією проблемою, то есть поступали жалоби, що невозможно дышать в домах, що закриті окна, лето, жара, душно. На дітях появляється непонятная сыпь, то есть у взрослых появляется сыпь, выжигает природу в окружности, то есть деревья, траву. И я думаю, эти все факты подтолкнули к тому, что надо как-то действовать. Были обращения, я знаю, от жителей в разные инстанции, там, в экологии, там, в РАДы, и реакция была ноль. То есть и к нам обратились жители с просьбой поддержать. Що вже відбувалося, це вже в репортажі показали, вчора відбувалося. Пане Віктор, а які ще кроки були зроблені для того, щоб якось вирішити цю проблему ще до акції протесту? До акції протесту ми обращалися з населенням до Держпродслужби, обращалися до обласної екології, робили зустрічі з представниками влади, тобто з обласною екологією, з Держпродслужбою, з директором підприємства, з юристами підприємства, питалися налагодити співпрацю з мешканцями для того, щоб призупинити роботу цього підприємства, доки вони не зроблять або ж свої фільтра, або ж зовсім не з'їдуть з міста, так як вони розташовані у місті Дніпропетровськ, Дніпрі, у місті Дніпрі. К нашому місту вони жодного не мають стосунку. І ми, мало того, що ми не отримуємо податки, нам не треба такі податки, коли забрудняють нашу екологію. Так вони ж просто убивають, ну, от як сказав Нікіта, вони рослини, дітей, ну, вони все живе, вони перетворяють в мертве. Навіщо потрібні? А чи зверталися люди до правоохоронних органів з цього так, питання? Так, зверталися. Робили ми, визивали поліцію, фіксували. Чому почали визивати поліцію? Так як коли починали з ними боротися, ми відправили звернення до Держпродслужби, і Держпродслужба нам дала відмову, обґрунтувавши це тим, що ми не маємо коду ЄРДПУ підприємства, і вони не мають права виїжджати, перевіряти підприємство, або ж надавати документи вищій інстанції, щоб їм дали дозвіл на перевірку, поки в них не буде коду ЄРДПУ підприємства. Ми зробили першу акцію. Визвали поліцію, зафіксували це. У нас вже з'явився код ЄРДПУ. Після цього жодних більше від поліції жодних кроків не було. Тільки громадський порядок на наших акціях. Усе. От, щодо попередніх акцій. Акція протесту 20 серпня, вона вже не перша. Попередня відбулася близько тижня тому. Я пропоную згадати, що відбулося тоді. На акцію, початок якої було анонсовано на 18-ту, прийшли близько 50 людей. Чому вони тут, розповідають наступне. Я не можу відкривати вікна, бо в мене пил весь іде до мене в кімнату, в дітську, де діти у мене знаходяться.
Получається, я стірку вивішаю і що? Потім на дитину одягати, потім будуть дерматити, непонятно звідки. Діти будуть боліти. Регулярно від підприємства викид незрозумілого пилу. Намагались спілкуватись із директором, казав, все буде чисто. На вулиці не можна знаходитись. Якщо вітер в бік будинку, на вулицю просто не можна вийти. На вікнах на листі пил, на шкірі, очах подразнення. Якби це був просто дим, ми могли б із цим змиритися. Але цей пил ускладнює дихання. У мене алергія, я просто не можу дихати. Ніякі пігулки не допомагають. Ми багато разів виходили на протести. Ми не проти, розвивайтесь, просто поставте фільтри, щоб усім було добре. Але вони продовжують диміти незрозуміло чим. За 20 хвилин прийшли представники підприємства. На камери спілкуватись відмовились. Я проти, щоб мене знімали. Я не дозволяю себе знімати. З людьми я можу розмовляти, на камеру я розмовляти не буду. Директора немає. А ви хто? Підійдіть, маленькі товариші. Я робітник цього підприємства. Чого ви зараз приїхали сюди? Та я так вийшов, сказав, що нема директора і все. Ось таке відбувається на вулиці. Директор в Києві поїхав за фільтрами. Що я вам можу сказати? Посмотрите, це салфетка, стерта з подоконника, пилюка. Ну я не знаю. На місці була присутня поліція. Ми прийняли заяву, будемо розбиратися. Про те, що на думку людей, підприємство забруднює навколишнє середовище. Ми дивимося ситуацію, як збір інформації, і далі в межах повноважень будемо приймати рішення. На зустріч прийшли представники департаменту екології. Представитися або розповісти, навіщо вони тут, відмовилися. До них звернулися мешканці прилеглих вулиць із проханням провести перевірку підприємства. Про це сказав депутат Корабельної райради Віктор Сухокобилін. Ми з мешканцями Корабельного району зробили ініціативну групу та написали скаргу до обласної екології з приводу перевірки підприємства ТОВ «Завод Мікрон» на законність роботи в населеному пункті. Під заявою до департаменту екології зібрали підписи. Близько 19-ї до підприємства під'їхали великі вантажівки, в яких знаходилась сировина для роботи підприємства. Про це розповів один із водіїв. Люди перекрили дорогу. Учасники акції не дали проїхати вантажівкам на підприємство. Пане Віктор, от вже більше тижня пройшло з того моменту, як на попередній акції люди підписали скаргу до департаменту екології. Чи отримали ви на неї відповідь? Ні, ще не отримали. А скільки людей тоді підписали цю скаргу? Ну, приблизно. Приблизно 40. 40-50. Це мешканці прилеглих територій? Так. Пане Микито, а чи вдалося активістам, людям з прилеглих територій з'ясувати, от чому підприємство працює, незважаючи на те, що, як нам сьогодні прокоментували у департаменті екології, от ну нема дозволів від екології. Чи з'ясували це люди? Чому на вони даний працюють? Момент ми тільки зараз розбираємося в цьому питанні. Ми обов'язково в цей питання хочемо им заняться по простой причине, что целый месяц была травля людей, целый месяц была тишина. Экологи не давали ни комментариев, ни ответов. А после вчерашней нашей акции, да, где мы насильно заставили мэра на нее прийти, где уже мэр дал комментарий, уже сегодня утром экологи выступают, что разрешения нема, как завод работал. То есть мы будем дальше работать с экологами. Будем узнавать, по какой причине они не интересовались, не занимались и не отвечали. От з приводу дозволів на роботу ми хотіли запитати і у представників підприємства, але ні на телефонні дзвінки, ні на електронного листа вони нам не відповіли. От щодо коментаря представників обласного департаменту екології та місцевої влади, всі коментарі ми отримали під час зустрічі з власником заводу. Далі детальніше.
Я дав команду вивчити це питання, чи насправді видавалися якісь документи дозвільного характеру нашої організації або якоїсь іншої для роботи даного підприємства. В ході такої перевірки було встановлено, що завод «Мікрон» не отримував на території Херсонської області жодних дозвільних документів природоохоронного характеру і працює зараз незаконно. Тобто вони не отримували не дозвіл на викиди в атмосферне повітря. Також дане підприємство, якщо вони або побудували, або взяли і модернізували, вони були повинні пройти оцінку впливу на довкілля. Дане підприємство не зверталося і не отримувало таких документів. Директор заводу «Мікрон» пообіцяв, що незабаром фільтри будуть встановлені. На сьогоднішній день підприємство закуплює допомогу. На сьогодні підприємство закупило додаткові фільтруючі елементи, які приблизно у понеділок-вівторок будуть в Херсоні і розпочнеться їх монтаж. Також ми уклали угоду з організацією, яка після встановлення фільтруючих елементів візьме на аналіз проби повітря, щоб бачити, чи не перевищуємо ми норми запилення. Давайте будемо говорити з таким чином. Що поки не буде, ви кажете, вівторок, понеділок оцих фільтруючих елементів, і поки не буде проведена робота корисного опиту, роботи на підприємстві проводитися не буде. Після цього знімаємо проби, там ви хочете когось запросити, у нас є абсолютно довіра до державного підприємства, як лабораторії, щоб вони давали свої висновки по роботі після того, як ви забезпечите безпеку екологічну. І тоді, якщо все нормально, тоді ми починаємо працювати. Ми почули, що поки фільтрів не буде, завод не повинен працювати. Чи працює він на даний момент? На даний момент, на вчорашній день, на сьогоднішній день завод не запускався. Наскільки я знаю, цей директор, якого ми почули, це новий директор цього заводу. Чи вдалося от людям поспілкуватися з ним, особисто обговорити цю проблему? На даному етапі ні. З ним ніхто не спілкувався. До цього цей директор, він є і собственником, я так розумію. І ні до цього, ні на теперішній час він не виходив з людьми спілкуватися, не хотів, не мав можливості, я не знаю. Ну, перша зустріч, коли була на цьому підприємстві і вийшов директор, той, котрого вже немає, ну, він з нас посміхався. Він посміхався і казав, та нам все одно ми будемо працювати. Ось так. Я вам хочу сказати, от це моє, я так думаю, що цьому підприємству нема міста в нашому городі. Воно чи планують люди якось працювати, відшкодовувати завдані діяльністю цього підприємства збитки для власного здоров'я? Чи планують от іти до суду, можливо? Я не знаю. Ну ось національний корпус сказав, що вони хочуть посприяти людям в цьому. Я теж готов сприяти в цьому людям. Ну, мабуть, вони і скажуть це. Чи дійсно, пане Микита, ви будете от планувати да, цим? Нами прийнято рішення ініціювати колективну жалобу в поліцію, щоб наказати даний завод закон, а не збирати там просто колективи, ламати там завод, да, там якийсь піднімати хаос. Наказання повинно бути законним. То есть будут эти расследования, и может быть заниматься полиция, и уже, я думаю, оно пройдет суд, и суд уже законным образом накажет данный завод. Щодо саме шкоди і збитків для здоров'я людей, от окрім симптомів алергії, от чи були ще якісь може наслідки для здоров'я людей негативні? Ну, вони не були на даному етапі, вони ще не виведені дослідженням. Тобто для того, щоб це сказати, потрібно пройти дослідження людині, яка захворіла від цього або отримала алергію, і тоді можна буде що сказати. Тобто, візуально, звісно, постраждали люди, діти постраждали. Тобто у дітей діти почали кашляти, люди почали боліти алергією,
У них вся рослин, всі рослини, котрі знаходяться в жилих будинках, вони іспорчені. А повне обстеження з мешканців прилеглих територій ще ніхто не робив? Медичне обстеження повне? Ні, не робив. Угу. А якщо все ж таки наступного тижня з'явиться... Але вже фіксували в Тропінці алергічні захворювання від цього заводу. Якщо все ж таки наступного тижня з'являться ці фільтри, чи планують люди далі слідкувати от за діяльністю цього заводу? Я вам хочу сказати, ми коли перший раз з ними зустрілися, вони нам теж розказували за ці фільтри. І вони тоді на зустрічі одразу сказали за те, що ми не знаємо, чи допоможуть ці фільтри від того пилу, який дає завод. Тобто це не є фільтр, не є тим, що не буде пилу. А що саме виробляє цей завод? Від чого такий пил? Від переробки. Ну, вони дроблять із вісняк. Займаються асфальтними матеріалами. Угу. Тобто вони роблять будівельні суміші, да, від яких і підіймається пил. Чи продовжать люди стежити от за діяльністю цього заводу в майбутньому, навіть якщо з'являться фільтри? Ну, я лично отвечу за нашу організацію, що ми будемо це діло тримати під контролем до того моменту, поки не вийдуть жителі і скажуть, що можемо свободно відкривати вікна, ми можемо дихати, наші діти здорові. До того моменту ми будемо слідити, будемо приходити з перевірками, тобто будемо постійно з людьми на зв'язі, і отак от цей питання будемо контролювати. Тобто контроль буде і надалі, будуть ще заходи, от, намагання поспілкуватись, можливо, все ж таки з власником. Добре, я дякую вам за відповідь і за участь у сьогоднішній програмі. Нагадаю, сьогодні ми говорили про забруднення навколишнього середовища одним із херсонських підприємств. В нашій студії був Віктор Сухокобилін, депутат Корабельної районної в місті Херсоні Ради, та Микита Тютюнник, голова громадської організації «Національний корпус» в Херсонській області. Це була «Тема дня». До зустрічі на UA Херсон.